Jesús. Сусура? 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 Так, Володимир Сусура. А ми продовжуємо. Я музикант, був у нас тематичний день. І хто ж у гості до нас завітав? Поліна Кашина. Олександр Лірник. Так, на школі Лірник. На перевтіленні «Я музикант» ми дізнались нове слово «тапер». Що це означає? Тапер. Так, все вірно, коли існували так ще німе кіно, а тепер озвучувати. Запам'ятали? Ще я сьогодні спитаю. Йдемо далі. Як японською буде привіт та дякую? Конішуваю і зарігату. Але я не знаю японську, але щось подібне на те, що ви сказали. Хто мені допоможе? Дарі, можливо, діти допоможуть мені зрозуміти. Це те саме, що ви сказали. Так, а друге слово? Так, я розумію, що перемогу тут в цьому питанні подивимо на двох. Якщо чесно, у мене записано... Да? Ми вам дійсно, вас найправильніше відповідь. Як звати чоловіка, якому ми сів на шию? А що означає сам? Може, легко. Так, вірно. Ура, сам. Ще раз. Пустила руки. Я ще не оголосила питання. Що це за кімната, в якій ми знаходимося праворуч на складі? Це кімната для чайної. Чайна церемонія, так? Звісно, аплодисменти. Ну що, друзі, згадати з вами наші тематичні дні, насичені. Бачу, що інформацію пам'ятаєте, навіть батьки знають. Це радує. Ну а зараз продовжуємо нашу святкову програму.
для вас є сюрприз. Зараз буквально декілька хвилин, я так розумію, так? Треба підготуватись, і ми продовжимо.